Санаторій «Слов'янський», що обслуговує інвалідів-спинальників України, працює в основному за рахунок бюджетних коштів. За рік тут може пройти реабілітацію та оздоровитися 1670 інвалідів. Втім, останні 5 років кількість наданих соціальних путівок Міністерством соціальної політики катастрофічно скорочується. Якщо раніше інваліди мали змогу щороку відвідувати санаторій, то тепер їм доводиться стояти у черзі по кілька років. Про проблеми інвалідів-спинальників і санаторію нам розповіла заступник голови координаційної ради Олена Конозенко. Після тендера на перший квартал було виділено 174 путівки. Далі нам дали на другий квартал 300 путівок, на третій квартал бюджетного року 200 путівок, а четвертий квартал 100 путівок. Якщо до 17 ноября ми не отримаємо путівок в повному об'ємі, то, во-первых, санаторию невозможно будет даже расплачиваться за отопление. И такое ощущение, что намеренно все делать, чтобы закрыть санаторий, чтобы лишить наших инвалидов реабилитационного лечения. Для того, щоб санаторій вижив, потрібно не менше 300 путівок на квартал. Інваліди побоюються, що подібна політика може призвести до закриття Слов'янського, який значно поступається іншим санаторіям, умовами перебування відпочиваючих і медичним устаткуванням, яке не оновлювалося кілька років. У нас не розділений бюджет, тому що Слов'янський не бачить, скільки грошей він отримує. Якщо б ми бачили, если бы было отделение действительно, то этих проблем бы не было. До своїх проблем і проблем санаторію інваліди неодноразово намагалися привернути увагу суспільства, уряду, Кабміну і президента. Навіть перекривали дороги. Большая часть лежит прикована к коляскам, к постелям. Она не может выйти, но все просят на каталках, чтобы их вывезли, значит, и положили на дороги, и они будут лежать до тех пор, им все равно где лежать. Проте чиновники їх не чують. А отже, проблеми лишаються невирішеними. Втім, зупинятися інваліди-візочники не збираються. Кажуть, будуть боротися і добиватися своїх соціальних прав, які, до речі, сама держава їм і гарантувала. Знайдемо людей, які зможуть оплатити переїзд і перебування в Києві. Ми будемо говорити, приїдемо туди на колясках і будемо говорити прямо в Міністерстві соцполітики, в Кабміні. Якщо що, то можна і, як це модно стало в Україні, к сожалению, заблокувати вход і Верховну Раду, і Кабмін, і так далі. Нужно, щоб на це все обратили внимание, действительно.